Блогерство як засіб підтримки психічного здоров'я в часи війни. Що таке блогерство і на що воно нам потрібне? Я впевнена, що в кожного з вас є сторінка в якійсь соціальній мережі, і будь-хто може брати активну участь в інформаційних потоках. Іноді ми на цій сторінці публікуємо свої думки, іноді фотографії, робимо перепости. Керівництво навчальних закладів в більшості випадків вимагає поширення інформації про події та заходи, які відбуваються в закладі, поширення цієї інформації в соціальних мережах. Хтось до цього ставиться як до важкої повинності, а комусь це подобається. І все це є блогерством. І от саме про це ми поговоримо зараз детальніше. І ще поговоримо про це, як нам може блогерство нам всім допомогти подолати наслідки травмування і відновити психічне здоров'я. Отже, основою розвитку інформаційного суспільства, а наше суспільство є інформаційним, є процес створення медіаконтенту, тобто медіатворчість. Саме медіатворчість може стати джерелом відновлення і розвитку особистості та суспільства, особливо в період війни, період невинного отруєння і перенавантаження. В цьому контексті треба зауважити кілька важливих моментів. По-перше, ми використовуємо психологічне визначення творчості. Згідно цього визначення, творчість – це діяльність, головним критерієм якої є суб'єктивна новизна, неповторність, спонтанність саме процесу, безвідносно суспільної значимості продуктів творчості. Тобто, незалежно від того, наскільки естетичним є продукт, важливо, що людина перебуває в процесі творчості і створює щось нове для себе. Доведено, що творчість є ефективним засобом розвитку та самовираження і дітей, і дорослих. Досвід творчості в дитинстві взагалі і медіатворчості, зокрема, формує творче ставлення людини до життя, закладає активну життєву позицію. Медіатворчість – це вищий рівень розвитку медіакультури. Це перехід від споживання інформації, від споживацького рівня взаємодії з медіа, на рівень створення медіаконтенту. Медіатворчість – це масовий феномен. Абсолютно всі займаються медіатворчістю. Фотографії чи фільми можна зняти мобільним телефоном, але ця реальність, інтернет-реальність, є дуже стихійною і хаотичною. Важливий аспект медіатворчості, на чому я буду робити акцент в цьому відео, це терапевтичний, арт-терапевтичний. Через спонтанну творчість досягається зцілення завдяки механізмам творчого самовираження. І медіатворчість може застосовуватися як засіб подолання наслідків психотравмування. І на цьому побудована медіа-арт-терапія. Медіа-арт-терапія – це новітній різновид арт-терапії. Це поєднання терапії, мистецтва та новітніх інформаційних технологій. І саме застосування медіа є визначальною ознакою методу медіа-терапії. Кілька слів хочу сказати про переваги медіа-арт-терапії порівняно з іншими видами арт-терапії. По-перше, це зниження страху перед творчою діяльністю. Адже ми всі застосовуємо свої смартфони щодня, і це є буденністю. По-друге, ми маємо можливість отримати підтримку. Адже поширення свого власного контенту в соціальних мережах надає нам можливості поділитися власними переживаннями з друзями і навіть незнайомими людьми. По-третє, це розширення наших комунікативних стратегій та дій, яке саме відбувається завдяки поширенню в соціальних мережах і спілкуванню стосовно контенту, який ми поширили. І останнє – це можливості мультимодальності. Будь-який пост,
Це і літературна творчість, бо ми створюємо текст, і ілюстрація цього тексту фотографіями, які ми зробили, чи зображеннями, які ми знайшли в інтернеті. І, можливо, навіть ілюстрація відео за допомогою відео або музики. Що дає застосування арт-терапії? Ну, по-перше, ми говоримо однією мовою з усіма, з ким ми перебуваємо в одному просторі. По-друге, ми маємо можливість зняти супротив перед творчою діяльністю, про що я вже сказала, як про перевагу в медіа-арт-терапії. По-третє, ми розвиваємо свої творчі здібності. І ми можемо розвинути критичне мислення і медіа-імунітет, перейти якраз на рівень з рівня споживача медіапродукції на рівень творця медіапродукції. І це дуже важливо для підвищення нашого рівня медіакультури. По-третє, і я зараз це буду про це говорити, це можливість подолати наслідки психотравмування. Тобто, медіатерапія надає можливості, надає інструменти для саморегуляції емоційного стану, спричиненого подіями війни. І крім цього, відбувається отримання підтримки від друзів і інших людей, коли ми поширюємо створені нами продукти в мережі інтернету. Як відбувається медіатерапія? Як вона діє? Ну, по-перше, це проекція на медіапродукт, який ми створюємо емоцій, думок, почуттів. По-друге, це співпереживання. І, можливо, емоційне розрядження завдяки створенню медіапродукту. Коли ми поринаємо у світ уяви, ми можемо подолати на символічному рівні, ми можемо подолати ну, свої якісь негаразди, біль. І по-третє, по-п'яте, це досвід самоефективності. Мається на увазі, що в нас щось вийшло, ми змогли це зробити. І як наслідок діє медіатворчості, відбувається інтроекція нових засобів вирішення проблем. Тобто ми беремо собі це знання нові. Відбувається зміна ставлення і поведінки до тих подій, про які ми пишемо. Пробуджується оптимізм, розвивається креативність і формується активна життєва позиція. І от саме блоги є найбільш популярним ну, і перспективною формою інтерактивному зв'язку. Вони, блоги, засновані на обміні думками, на можливості оцінювати і коментувати явище це події чи події. Є особливість блогінгу, це те, що блог є. Він знаходиться ніби на перетині приватного та суспільного. Блог є літописом життя автора, але відрізняється від щоденника публічністю і можливістю для коментування іншими. Швидкість охоплення та взаємодія, от саме це надає основу для ведення блогу. Наратив блогу містить пережитий і безпосередній досвід, і надає можливість великої кількості людей, навіть незнайомих автору, доторкнутися до того, чого ці люди не відчували самі. Вони можуть пережити це разом з нами. Блоги, порівняно з іншими формами мережевої комунікації, мають максимально широкі можливості для самовираження через відсутність якихось там тематичних, текстуальних чи будь-яких інших обмежень спілкування. Блогерство дозволяє використовувати будь-яку форму, не має обмежень ані в обсязі, ані в кількості постів.
Благотворчість не обмежена ні в часі, коли ви пишете цей пост, або коли його хтось читає чи коментує. Саме форма блогу, форма есею, дозволяє висловлювати суб'єктивні позиції, свої почуття і навіть оціночне судження. Часто, звернувшись до блогінгу, як до дозвілля, да, розваги, людина починає ставитися до нього дуже серйозно і сприймати його блогінг як важливу діяльність, частину свого життя, приділяти блогу багато часу. Пункції блогу. Провідною метою блогінгу чи блогерства є комунікація, і вона реалізується за допомогою надання інформації і встановлення контактів. Завдяки блогам люди починають існувати не ізольовано один від одного. Між ними встановлюються міцні соціальні зв'язки і виникають прихильності. І як приємно буває потім іноді розвіртуалізуватися. Блоги дають змогу структурувати діяльність людини, її переживання, думки, структурувати їх в часі. І саме це дозволяє інтегрувати минулий і сучасний досвід. І, до речі, це дуже потрібно і вкоренено в людській психіці, оце структурування, да, відновлення лінії життя. І це дуже корисно для подолання наслідків психотравмування. І ведення блогу ще трішки акт переписування себе через взаємодію з аудиторією. Деякі речі вам стають більш зрозумілими або більш чітко ми їх означаємо словами. Блог можна розглядати як механізм відбудовування і зміцнення я у віртуальному середовищі як мінімум. Тобто формується ідентичність блогера. Сучасне блогерство – це насамперед власна позиція, і ми пропонуємо аудиторії свій світогляд. Це особистісний стиль наративу, те, як ми пишемо, і за цим стоїть автор, і завдяки цьому стилю особливому можна впізнати цього автора серед інших. Створення блогу – це можливість самовираження, самоідентифікації, підтримки контактів і навіть створення спільнот за інтересами. Це структурування минулого і сучасного досвіду, подолання наслідків психотравмних подій, набуття певного рівня медіакомпетентності. І блогерство є справжньою медіатворчістю. Медіатворчість сприяє особистісному зростанню людини, розкриває перспективи і допомагає усвідомити власні переживання. Медіатворчість є засобом подолання наслідків травмних подій і профілактики, до речі, травмування, психотравмування і медіатравмування, що дуже важливо. Розглянемо позитивні аспекти, пов'язані з веденням блогу. Це сам задоволення у першому місці, самовдосконалення, самовираження і емоційна підтримка інших. Перше, на чому ми хочемо наголосити, це задоволення. Визначено, що під час спілкування людина будь-яка приблизно 30-40% своєї мови присвячує собі. А в інтернеті, в мережі, це до 80%. Найпопулярнішою темою серед блогерів є я. Перегляд власного профілю у Фейсбуці підвищує самооцінку. В інтернеті можна перечитати написаний текст, досконалити його, позиціонувати себе так, як вам хочеться, як хочеться, щоб вас бачили інші. По-друге, передача інформації – це важлива складова життя людей інформаційного суспільства. І навіть думка про можливість передати інформацію
надати якусь інформацію. За дослідженнями активізує центри винагород нашого мозку. І це ще до того, як ми це зробили, лише подумали про це. Створення постів в соціальних мережах чи блог-платформах дозволяє залишатися на зв'язку з іншими, підтримувати стосунки, зміцнювати близькість, краще розуміти себе, отримувати зворотній зв'язок. Адже створення постів передбачає, що в них є хтось, хто його буде читати, переглядати. Ми відчуваємо, що наша творчість потрібна іншим. І найбільше, до речі, творчість мотивується думками про інших. Існують і біологічні підтвердження покращення самопочуття у блогерів. За 10 хвилин часу в соціальних мережах рівень окситоцину може піднятися навіть на 13%, що є отакий гормональний стрибок, еквівалентним почуттям у деяких людей в день весілля. Отже, блогерство знижує рівень стресу, викликає почуття любові, довіри, емпатії, щедрості. Другий момент позитивний ефект блогерства – це самодосконалення. Ми всі навчаємося, навчаємося все життя, а блогер ще знаходиться в постійному процесі розвитку. Для того, щоб написати пост, блогер має визначитися з темою, заглибитися в цю тему, скласти свою думку, тобто вивчити, що з цього приводу думають інші, і знайти спосіб донести її до своєї аудиторії, і донести це так, щоб це було корисно і цікаво іншим. Блогер завдяки своїй діяльності набуває важливих технічних навичок, пов'язаних з аудіовізуальним оформленням текстів, розвиває свою мову, в нього розширюється лексикон. Під час створення власного блогу відбувається розвиток креативності та формування індивідуальності. І до цього можна додати, що блогер відчуває досягнення, успіх, ми вже про це говорили, задоволення від того, що я щось зробив. Самовираження в наш час найважливішим в житті людини є саме самовираження, самоактуалізація, самослово. Блогерство є звичним дозвіллям для багатьох людей і доступним засобом самовираження в будь-який момент. І останнє, емоційна підтримка. Коментарі, які пишуться, взаємодія з читачами, є таємницею, що будь-яка людина прагне схвалення своїх вчинків, любить компліменти, похвали. І ведення блогу дозволяє поширити свої ідеї на велику аудиторію, почути інші точки зору, розширити коло свого спілкування і навіть знайти друзів. Коментарі, вподобання текстів, поширення постів наших сприяють емоційній підтримці блогера, підвищенню його самооцінки, віри у власні можливості. Розширюється коло спілкування. Завдяки цьому ми отримуємо натхнення для того, щоб продовжувати вести свій блог. Тепер розглянемо блогерство в контексті його терапевтичного впливу. Я вже сказала, що блогерство це є інструментом медіартерапії, і як медіартерапія, звісно, що блогерство має певні переваги для допомоги собі та іншим. По-перше, це, звісно, якщо це арт-терапія, то це можливість творчої експресії. І це особливо важливо, тому що існує величезний творчий потенціал сучасних медіазасобів. По-друге, це звичність, доступність. Смартфон є майже в кожного, можливість поширити в соціальних мережах відразу ж зі смартфону.
По-третє, це полегшення встановлення контакту. Простіше написати десь в соціальних мережах, звернутися до людини, поспілкуватися з нею. Це простіше, ніж підійти на вулиці до незнайомої людини. Наступний момент це якраз можливість отримання підтримки, прийняття, визнання власної цінності і значущості, коли ми отримували там вподобайки або ж коментарі під нашим блогом, під нашим постом. І останній момент теж дуже важливий, це те, що зараз кажуть, створені свої інформаційні бульбашки. Тобто це формування відчуття ми, це групова ідентифікація і наше відчуття приналежності до групи. Я не один. Я є частиною чогось більшого. Взагалі в літературі описані дослідження, пов'язані з блогерством, і ці дослідження підтверджують психотерапевтичні ефекти блогерства. Переваги написання думок і емоцій, які виникають, ну, через травмяні події або стресове переживання, бібліотерапія, так звана, бар-терапія, це все відомо вже дуже давно. І це було визначено ще до появи і поширення соціальних мереж. Але сьогодні вже існують окремі платформи для допомоги, наприклад, людям з психічними хворобами або їх і рідним, для надання ресурсів і підтримки тих, хто зіткнувся от з такими проблемами. Ці люди на цих двох платформах діляться своїми переживаннями, можуть отримати підтримку тих, хто їх розуміє. І публічність такого роду саме допомоги, як блог, додає психологічних переваг. Було виявлено, що ведення блогу є більш ефективним, ніж ведення приватного щоденника для покращення самооцінки, для зменшення соціальної тривожності, для опанування емоційних переживань, те, що зараз нам дуже потрібно. Відкриття блогу для публічних коментарів підсилює ці ефекти. Анонімність ведення блогу також може бути корисною для деяких людей. Це дозволяє їм вільніше висловлювати свої думки, не турбуючись про те, ну, що рідні або якісь близькі, друзі, знають їх думки. Дослідження також зафіксувало зниження тривожності, зменшення симптомів нав'язливості і навіть депресії, зниження депресії завдяки веденню блогу. Психологи відзначають ефект підтримки психічного благополуччя тими, хто веде власний блог. І останній момент, на якому я хочу наголосити. На жаль, ми не можемо всім подобатися. І будь-який блог, наш блог, так само не обов'язково сподобається всім. Знайдуться люди, які не зрозуміють, хтось з них пройде повз, і це нормально, а хтось може написати щось неприємне в коментарях. Знайдуться і ті, хто навмисно, щоб задати нам волю, залишить злий коментар. Булінг і цькування в інтернеті ніхто не відміняв. І такі люди можуть бути навіть серед ваших колег. І хтось може зробити перепост вашого тексту на свою сторінку з відповідними коментарями, в яких буде намагатися вас образити і принизити. І в мережі це відбувається навіть частіше, ніж в реальному житті. Ну, в інтернеті людина захищена екраном, вона не отримає відповідь. Вона може заблокувати свої коментарі і знайти прихильників своєї думки або тих, хто теж не до кінця розібрався в питанні. І для кого вона, можливо, є авторитетом? Іноді таке зіткнення з інтернет-реальністю може відлякувати від блогерської діяльності. Але згадайте, як ви поводитеся в житті, коли на вас нападають за ваші думки?
Аргументуйте, ставте питання, пишіть своє міркування, зверніться до друзів та колег за підтримку. Головне тут бути активним, не пасивно сприймати і там сльози у подушку, але саме відповідати. Активність є принциповою ознакою, це ті можливості, які надають соціальні мережі. Затискання своїх почуттів не надає ресурсу, воно спустошує. Лише активність в тому полі, де відбуваються події, в нашому випадку це інтернет-мережа, зробить вас сильнішим. Ви навчитеся відстоювати свої думки. Отже, бажаю всім успіхів в образі діяльності, творіть і підтримуйте своє психічне здоров'я.